На традиційний прийом до міського голови прийшли сьогодні зо два десятки городян. Проблеми озвучували найрізноманітніші. Так, Раїса Іванівна завітала з кількома проханнями, серед яких – надання матеріальної допомоги на лікування. Я больна, я дуже, воспалення легких, дуже багато. 50 уколів впороли. На це мер, проконсультувавшись зі спеціалістами, відповів, що усі необхідні препарати жінка отримає. А ось Олександр Кисельов прийшов не з особистою проблемою. Його турбує відсутність пристосованої території для картингу. Ми знаходимося в об'єднанні, в общем, площадка об'єднання Красноармійського. От, ми її вичистили, там був мусорник, вичистили, зробили картодром, но эта площадка находится в залоговом аресте. И там уже пришла в негодность покрытие. Не можем мы проводить уже соревнования, тренировки. Вот нужно ремонтировать покрытие. Це питання зацікавило міського голову. Тож, гортаючи сторінки фотоальбома зі світлинами з різноманітних змагань, Руслан Валерійович доручив продумати та передбачити фінансування цього гуртка. Звичайно ж, не обійшлося без комунальних проблем. Так, у Віктора Козачука їх назбиралася ціла купа. Воды нет в доме, света нет, газа нет. И ничего не делается. Одразу кілька городян перейшли до міського голови із зауваженнями щодо освітньої галузі. Зокрема, щодо жахливого матеріально-технічного стану загальноосвітньої школи номер 5 та вимагання грошей у батьків. На кожному зібранні піднімають питання на те, що нічого для школи не виділяють. Не виділяють ні на ремонт, ні на фонди. Хто не виділяє? Сказали, сполком не виділяють. Заставляют за 50 гривен. Что входит в фонд школы, никто ничего не говорит. Если учесть, что в школе 400 детей, то выходит 20 тысяч гривен. Теперь по поводу ремонта. Ремонт заставляют сдавать отдельно. Тоже 70 гривен. 28 тысяч выходит. По поводу, на нужды библиотеки сдают. Спрашиваем, что библиотеку? Говорят, подписка. Что на 8 тысяч надо выписать газет? Также собирают медпункт по 2 тысячи. Дошло до того, я бы не приходил бы, дошло до того, что заставляют сдавать уже уборщицам, за то, что уборщицы моют классы, заставляют сдавать по 200, 250 гривен с класс, за то, что моют уборщицы. Страдают учителя от администрации школы, не сдали мы деньги, страдает учитель, страдает мой ребенок, унизили прилюдно в школе, оскорбили. Як зазначив міський голова, така інформація його шокувала. Адже нещодавно керівники освітніх установ отримали доручення скласти кошториси ремонтних робіт, які необхідно виконати у школах та дитсадках, аби віднайти фінансування на це з різноманітних фондів. Але про збір коштів батьками жодного слова не було. Ні одному вчителю, ні одному директору, ні одному завгорану я не давав ні єдиної команди ні разу збирати якісь гроші з учителів. І якщо хтось збирає деньги с вас на эти самые, я вам рекомендую, напишите заявление в прокуратуру. Загалом же ситуацію в школі Руслан Трибушкін доручив негайно вивчити комісійно, адже скарги лунали цілим потоком. Говорили під час прийому і про необхідність надання житла, усунення негараздів з інтернет-послугами, прокладання тротуарів, працевлаштування та проблеми з громадським транспортом у вечірній час. До речі, щодо останнього, то над цією проблемою у місті працюють. Знаю, що ці проблеми, вони системно для того, щоб вирішились, пригласили в город-інститут автомобильного транспорта. Они приедут, они промониторят вот как бы все проблемы, на которые вопросы, которые жалобы были, и дадут свои рекомендации. Один из таких, скажем, примеров решения вопросов, это когда, там, например, с 18 или со скольки часов ходят уже, скажем, другие маршруты немного, ну и стоимость там другая. Почему? Потому что там загрузка, ну, раза в 3-4 реально меньше. Намагатимуться вирішити і питання перенесення пункту обігріву та видачі речей, що функціонує в будинку номер 1 мікрорайону Південний, або облаштування до нього окремого входу. Але лунали сьогодні не лише проблеми, а й пропозиції. Наприклад, щодо організації корисного дозвілля юних городян. Робота предполагається по двом направленням. Перше – ізучення основи електротехніки, радіоелектроніки і конструювання електронного обладнання. Там всякі прийомники, передатчики, автоматика, телемеханіка і так далі, і так далі. И второе направление – это радиоспорт. Это работа на коллективной радиостанции, участие в соревнованиях, даже в международных, в чемпионатах мира. Кстати, это единственный вид спорта, где можно принять участие в чемпионате мира, не выходя из помещения. Дзігурі Вахтангович готовий надати і власну, але таку потрібну для занять коштовну та унікальну техніку. Така ініціатива отримала підтримку міського голови. Тож невдовзі у наших дітей з'явиться можливість присвятити себе радіоспорту.